Коаліційну угоду підписали 5 фракцій. За уряд несе відповідальність 5 фракцій. І дуже сумно було спостерігати перед Новим роком, як деякі партнери не голосували за бюджет. Тому наголошую, стосовно всіх інших голосувань, тих, що пропонуються Кабінетом міністра. Наші партнери по коаліції повинні зрозуміти, що вони делегували певну кількість міністрів до уряду. І відповідальність всього уряду, відповідальність уряду – це не тільки відповідальність прем'єр-міністра, це відповідальність кожного міністра в цілому також. Мені б хотілося ще раз наголосити, стосовно того, що відповідальність у нас колективна.